Фермера пана Бертольда, агропідприємство «Агровіль». Ви бачите, до цього часу зерно лежить, гниє. Весь цей процес захоплення продовжується. І аграрії вимушені були створити майже посеред села отаку ось барикаду, щоб не вивозилося зерно. Було вивезено загальною кількістю 6 зерновозів по 30 тонн. Тобто в цьому рейдерському сезоні з липня по листопад 21-го року рейдери вивезли 180 тонн зерна. Таким чином пан Бертольд поніс збитки на суму майже 1,5 мільйона. А наразі збитки збільшаться через належне зберігання зерна. Адвокат називає величезну суму. Починаючи з серпня місяця, в нас зазначена продукція зернова, яка більша частина якої перебуває під відкритим небом на площадці, вона зіпсована і підприємству нанесено збитків на загальну суму на даний час понад 650 тисяч доларів. Внаслідок бездіяльності правоохоронних органів, до яких ми зверталися з відповідними заявами про вчинення злочинів відносно зазначених підприємств. Це «Агровільт України» та «Озерна Агро». Другий адвокат, окрім рейдерів, винними в збитках теж називає правоохоронців. І другий момент – це бездіяльність правоохоронних органів. З допомогою правоохоронних органів дуже важко добитися прав. Тому що 2 місяці процесуальних наших дій, як адвокатів, почало давати результат, що люди в масках почали відступити. Тобто ситуація вже в цьому плані упростилась. Але забрати зернову продукцію і сільськогосподарську техніку все одно не представляється можливим. З такою, скажімо, ми стикнулися з правоохоронною ситуацією. Що в даному випадку було повне бездійство. Нам стало відомо, що розгляд справ з рейдерського захоплення гальмується ще з тієї причини, що правоохоронці навіть такого рівня, як заступник Генпрокуратури, вважають справи сімейним розподілом майна при розлученні подружжя пані Піскарьової і пана Бертольда. Тобто зміщують акцент і знецінюють всю серйозність протистояння. Що скажете з цього приводу? Ситуація така позиція правоохоронних органів, що це є сімейним конфліктом. Таких юристів для мене тоді виникає одне питання, такі посадовці пройшли атестацію в органи поліції, або там прокуратури, або якісь інші силові структури. У нас є одне нагальне саме, що Піскарьова, отримавши рішення суду, пропоноване її на посаді генерального директора іноземного підприємства «Агровільт України». Вона вирішує видати наказ про заборону використання старої печатки «Агровільда України» та вводи нову печатку. Вона своїм рішенням, з якихось незрозумілих, чим вона керувалась, вона визначає про те, що всі попередні договори з адвокатами, вони є недійсними. Це не є нормальним. По-третє, вона ще укладає договори зі своїми підставними фірмами про зберігання сільськогосподарської техніки без дозволу з банка, і що й розрахунок урожаю, який належить третій фірмі. Вона підписує сама собою акти приймання передачі урожаю, який, ще раз, не є власністю у «Агровільда». Скажіть мені, будь ласка, які тут сімейні відносини. Це саме, що не дає відкрити просто кримінал. Згодні з адвокатом на 100% в тому, що відбувається, немає ні рейдерства в словниковому строгому значенні цього слова, ані господарського спору, як вважають в поліції, а є злодійство, що мусило бути кваліфіковано кримінальними статтями як злочин проти власності. Крадіжка стаття 185, або грабіж стаття 186, або розбій стаття 187.
А для організаторів є стаття 255 «Створення злочинної організації». Підійшла б стаття 257 «Бандитизм, якби тітушки були при зброї». Але ще не вечір, і озброєні люди таки знайшлися. На бік рейдерів стала патрульна поліція і полк спецназу з броварів. Атака почалася в п'ятницю, 19 листопада. Тут рейдерам було не проїхати, так вони вирізали з боку паркан. Ось десь тут, ліворуч. Загнали на територію захопленого товариства «Озерна Агра» дві фури і стали вантажитися. А от виїхати їм вже не дозволили місцеві мешканці. Ввечері полетемень була на 5 метрів від її. Зараз ми на своїй землі на шляху стоїмо. Чому ми будемо відходити? А це коридор, ручка за ручку і все пропускали. Визвали білоцерківську поліцію. Ті покрутилися, з'ясували, що у водії фури не було товарно-транспортних накладних. Потім хтось з рейдерів виписав їм фальшиві накладні, бо вага була проставлена на умання. Без зважування. Бачу, тікай. А слідчий мені сказав, я кажу, що ви в такому одіянні і не по формі. А він каже, а я сьогодні вихідний. Той слідчий продажний, тому що він днем пішов, ото вроді би дивився, все. А я кажу, а там зерна кучі розсипаного нашого хліба. Чого не заснімаєш? Поліція поїхала, а люди залишилися і вартували тут 4 доби. Тоді ввечері, як почалось, скільки поліції. І з касками громада отака ой, у два ряда йдуть. Люди добрі, а це на кого? На 5-2 іде все. Ці кадри зняті 22 листопада. Вже після ганебних подій з боку присутніх тут правоохоронців. Будемо називати їх найманцями рейдерів. Поліція, охоронці і підрозділ броварського полку спецпризначенців – всі вони діяли заодно – проти людей і поза законом, і за сценарієм рейдерів. А вчора роблять визов ці охранники. 3 рази визов. Ну, видно ж, як спрашують, завжди на 102 дзвониш. З якого приводу, що там, до чого. Так вони сказали, тут 30 людей у балаклавах. Можете представити. Надо ж таке. Приїхали хлопці, 4 машини. Не по формі? А? Не по формі? По формі приїхали, да. Одна тут стояла, 3 машини. Тут стояли, о, підійшли. Хто дзвонив вже ж ету? Стоїть один, ету. І я, не я, і я. Ну от каже, ось один мобіль, другий, третій. Це ложний визов, говорить. Де в балаклавах? Тоді почали протокол, каже, 850 гривень штраф за ложний ету. Визов. А тоді машина одна поліцейських осталася, а я кажу, протокол для звода глаз. Зараз вони з їх денежки візьмуть по карманах і уїдуть. Так же ж і получилося. Нагадаємо, що рейдери за підтримки озброєних найманців намагалися викрасти людське пайове зерно і були зупинені під час злочину. Сума крадіжки за найменшими розцінками складає 700 тисяч гривень, тобто відбувається злочин в особливо великих розмірах. А некоторі поліцейські навіть не розуміють зерно. Ну, зерно. А зерно на чому росте? На нашій землі. Приїхали слідователі, відійшли. Темень така, 6 чоловік. От вам повістки, прийдете завтра. Дивіться, там случайно ми не стоїмо вже, говорю. Тут повинні розбиратися і днем, щоб в очі все було. За деякий час до початку цих зйомок відбулася така подія. Найманці зробили коридор і стали охороняти виїзд фури з краденим зерном зі двору на вулицю. Пан Бертольд, ось він наразі перед фурою, він так і йшов попереду, поки його не висмикнув поліцейський. І став складати протокол про адміністративне правопорушення за те, що пан Бертольд заважав автомобільному руху на проїжджій частині вулиці. Ситуація така, проводили огляд місця події. В це время машина пытается своровать зерно, фура у нас тут, сживая цепь, все оцепили, людей не пускают никуда, машина собирается воровать зерно. Тоді місцеві жителі взялися за руки і перегородили шлях фурі, не даючи їй виїхати на вулицю. Найманці кийками і щитами стали їх розганяти, штовхали і били, а хтось з їхнього начальства кричав водію фури: «Дави їх, як собак!»
60-літньому електрику Василю Івановичу зламали ребро, мужчина втратив свідомість і впав. Він би там і помер, якби не люди і механік Саня Гречко, який кинувся захищати свого старшого товариша. Наші глядачі вже знайомі з Санею з попередніх частин фільму. Може, хто з молодших ще може заробити кошти, а люди похилого віку живуть за рахунок цього зерна, за цих паїв, бо вони так мусять жити. Ось ще одна важлива зустріч з ним, яка говорить про клімат соціальних відносин, які існують у німецького фермера. Ти вчився в Києві, навчався, я ж кажу, потім пішов в армію, служив військову, строкову так. службу, прийшов до пана Бертольда, взяли на роботу, працюю з лесером. Робота а де ти навчився? Я ж тепер бачу, що це зовсім інша техніка, ніж раніше була. Ну, вона на електрониці, так? Багато хто знайомих вчать, сам вчися, ентузіазм проявляєш, вивчаєш, дізнаєшся, розвиваєшся, не сидиш на місці. Для того, щоб можна було працювати з новою технікою, з якою досить зручно, комфортно працювати. Коли ти працюєш на хорошій техніці, ти себе чуєш хорошо. От так. Ясно. Тобто ти задоволений? Я задоволений всім, так. Да. Угу. Мені дуже подобається, я всім задоволений. Ти маєш сім'ю? Ну, живу гражданським браком, сім'ю маю, заробляю кошти для того, щоб знімати квартиру. Сам я з села, але знімаю квартиру тут. В місті, да, ага. в Білій церкві. Кожного дня нас возять на роботу, заробляємо кошти. Ну, живемо собі звичайним спокійним життям, але не завжди так виходить, бо приходять рейдери, які захватюють нашу територію, ага. захватюють нашу техніку, землю. І нам не можна спокійно працювати. Приходиться, як кажуть, відбирати, відвоювати своє. Ясно. Тобі вистачає на життя? На життя? Ні, чи ні? Ну, знаєш, люди по-разному платять там. Тобі вистачає? Мені вистачає на життя. Вистачає. Якщо треба мені якась допомога, ми звертаємося до пана Бертольда. Нема, так, ну, нема такого, щоб він комусь щось відмовив в чомусь. Чи це є пайовики, чи це є його робочі, чи немає його робочих. Він все одно допомогу всі надає. Може не ту, яку люди там хочуть, там, всі ж хочуть чим побільше, але частково якусь допомогу він всім надає. Кожному селі, кожному громадянину, хто до нього звертається, він нікому не відмовляє. А в чому ця допомога? Тому що я буду питати його про це. Яка допомога? Допомога і в матеріально. Люди, хто так. хворіє, звертаються, щоб допомогти з лікуванням, для того, щоб вилікуватися. Плюс в укультурені села – це вивоз мусора, прибирання території, вирізка території, обробіток землі. Багато різних факторів є. Комусь там хтось дрів на садок, на школу просить, будь ласка, ми зачищаємо лісопосадки, там, ну, щоб не було хащів цих. Все, ну, все допомагається, все на садіки дається, на сільські ради, на медичні пункти. Багатьом людям допомагає. Мені в тому числі багато чому допомагав. Наприклад? Ну, наприклад, в мене була ситуація, що мені теж проблеми були зі станом здоров'я в моїх з родичів. Я до нього підійшов, попросив про допомогу. Пан Бертольд відмовив, допоміг. І я йому дуже вдячний. І це була допомога не, як вам сказати, безвозмездно, так. Як зрозумів, так. Да. Да, да. Не просто, треба віддавати. Просто не треба віддавати, прийшов, він попросив. Скільки він посчитав потрібне, він дав. І мені це було приємно, тому що на той момент кожна, як то кажуть, копійка була на вагу здоров'я, я ж кажу. Я розумію. Да, да. Він нам цьому допомагає. Багатьом людям допомагає. І він багато чого вкладає в наших селах, в розвиток наших сіл, з інфраструктуру, що люди розвиваються, там приходять, просять, ну, будь-яку допомогу, він все надає. Добре, дякую так, тобі. Дякую. Добавимо, що під час свого навчання Саня з хлопцями з 2015 року допомагали фронту, варили буржуйки і плели маскувальні сітки. Найманці після кількох ударів кинули Саню на землю, били ногами по ребрами голові, надягли наручники ударами ніг, не давали піднятися з землі, поки складали протокол про правопорушення. Саня пролежав майже півгодини на холодній землі в легкій курці. Йому ніколи було йти в лікарню знімати побої, тепер найманці його засудять. Якби хто? Суди? Нічого? Поліція? Нічого? Прокуратура? Нічого? Нуль. Не обращає внимання. Повний нуль. Десятки кримінальних проваджень відкрито. Чотири місяці ніхто не розглядав. У п'ятницю відкрили за допомогою цих хлопчиків кримінальне провадження проти людей. Сьогодні, пожалуйста, в п'ятницю було тут скільки? 10 машин поліції. Так.
10, за шлемами, за щитами, Сьогодні 7. От таке правосуддя. І вони за народом. Кому треба, тому розслідують. А справжній кримінал ніхто не розслідує. Соромно повинно бути. Соромно. Ганьба таким. Нас дивиться вище керівництво поліції, можете говорити. Так, да, можете передати вищому керівництву. То ми скажемо, що ганьба їм. Вони не за нас, а вони проти нас ідуть, виходить. Щоб обстоять права людини, то вони наоборот. Наручники надівають. І все, дивіться. Є у нас я бачу, вже дивиться вище керівництво поліції в Київській області. Так що дивіться, оце так працює поліція. Поліція працює проти людей. Це вже ніч 22 листопада. Фури ще стоять, люди не розходяться, найманці теж тут. Послухаємо, що згадують люди. Визвали поліцію, я так розумію, спецназ був, це ще з п'ятниці. Против людей, против местных людей, чтобы вывести машины с зерном, то есть чужого зерна. Тобто ваше законне зерно. Да, нашого пані, а вони їх питалася, я просила, бо цього ж він виходив і сховався. Чого ви берете наше зерно? А він, бо це за оренду. А я кажу, у вас є документи зложені, що брав він приміщення вас в оренду? І спеціально натравлено, ось тут поліція кричала, а з дубинками, потім машини приїжджали з щитами, для того, щоб просто розігнати людей. Я, звісно, все розумію, але посмотрите на людей, так? Да? Щоб я сьогодні 80 років йшла відстоювати своє, а? До мене в кишеню, я вік проробила в колгоспі на той кусочок землі, а сьогодні наглоєди приїхали забрати. Тут вся поліція зібрала для того, щоб розігнати простих людей. Которые отстаивают не их свое, которые отстаивают действительно свое. Плюс еще избили людей. Одного повезли нашим сотрудникам в травмпункт. Взрослый за 50 человек. Ему наш электрик. Ему под 60. Но ему перебили. Ну, слава богу, не перебили. Сломали ребро. Да. Он упал, потерял сознание. У него проблемы с давлением. Потом наш работник, молодой парниш, который защищал. Его начали бить и сбивать ногами. То есть я считаю, это не есть нормально. Это купленная, подкупленная просто полиция. Так полиция никогда не может работать. Ну ми зараз посвідчення їх не всі. Ми зараз і посвідчення їх виявили. Я прошу сюди не заходити. А хто ви такі? Добрий вечір. Я? Я співвласник цієї держави, самостійно української держави України. А ви хто такі? Це і справді Олег Біляєв, адвокат Наталії Піскарьової, ледь впізнали. Ми телефонували йому в жовтні, щоб домовитися про інтерв'ю. Хотілося почути, що рухає протилежною стороною конфлікту. Ви ж на сьогодні, наскільки нам відомо, є представником пані Піскарьової? Я представляю інтереси Піскарьової вже 10 років. Так, скажіть, будь ласка, а коли буде зручно вам зустрітись? І де? Давайте так, після праздника вам не зняти, тому що завтра в неї куча судових дій. Хорошо, добре, дякую вам. Пан Біляєв після свят не передзвонив. А цікаво було запитати. Він працював на Піскарьовій ті 8 років, коли отримував зарплату у пана Бертольда? І тепер він ось тут, де лупцюють людей на приватній території. Невже він і справді вірить, що забирає поправу? Надайте документи, що це приватна власність. Надайте документи. Да, ну що, ну давайте документи. Підійшов до кожної з машин, де сиділи люди, і сказав, що зараз буду переписувати всі їхні посвідчення. Натомість дві машини, буси з поліцейськими втекли. Там порядка 35 поліцейських. Дивіться, тікає поліція. Поліція тікає зараз. Зафіксуємо. Поліція з буса тікає. Чого ти тікаєш, палубе? Гражданське затримання! 240 стаття! Гражданське затримання! Це Білоцерковська? Звісно. Часть Білоцерковської поліції. А, частина, не вся, але частина. Я зрозумів. Ну, з дубинками, там, я так розумію, це вже ніби церков. Ну, всі слідки. А то і не з того. З Боярки поліція, так? Так. То нас випустить. Сюди чи тодою. Надайте, будь ласка, згідно статті 18 пункту 3 службове посвідчення. Закон про національну поліцію. А я з ким розмовляю? А я? Громадянин. Я співвласник держави, самостійної української держави України. А чому ви нас заблокували? А що ви тут робите? Павленко Роман Олексійович, лейтенант поліції, заступник командира взводу, якого Київська область, а звідки? Білої церкви чи що ви? Хто ви? А ну номер жетона ще. Номер жетона.
01-58-56. І ваше службове посвідчення до повного ознайомлення? І ваші документи, будь ласка, прошу. Не передбачено. Так, капітан поліції. Я зараз відповім. Кондратюк Сергій Володимирович, командир взводу, Київська область. 01-57-49. Фамілії керівника немає. Це, між іншим, підроблений документ. Надайте, будь ласка, службове посвідчення. А це що? Це не службове посвідчення. А що це по-вашому? Скажіть, а покажіть, де фамілія керівника, який вам видав посвідчення? Керівник, який вам видав? Управління Київської області. Подивіться фамілію, де от підпис керівника. Подивіться, підпис керівника, який вам видав цю карточку, є. Я тепер читаю. І настав момент істини, який прояснив, чому тікають найманці. Тому що вони навіть не продажні поліцейські, а щось інше. У них фальшиві документи, ніхто з них не називає місце знаходження свого полку особливого призначення. Вони заучено повторюють легенду про юридичну адресу, що визиває ще більшу підозру, що перед нами не структура органу виконавчої влади. А у вас є дозвіл на зброю? Можете, власне, надати дозвіл на зброю? А якась мілітарна, приватна чи колективна юридична особа. Або, просто кажучи, банда. Ці озброєні люди визвали підозру і у правозахисника Дмитра Павліченка. А де в законі про поліцію сказано, що можна створювати полки особу призначення? Є у вас юридичні документи щодо покупки? Не я ж сказав. Ви де прописані? Не я создаю. Де ви прописані? Є на закону України про поліцію, там прописано. За якою адресою ви знаходитесь? Полк особу призначення. Бровари. Бровари? А що ви тут з броварів забули? Вулиця. Зачекайте. Вулиця. Абсурд. Да, їхали, думали, може тут допомогти людям, не вистачає нашої підтримки. До сих пор ребра болять. А це та ніс збитий, це їх? Вони мене били, да. Та ти що? А можна ніс я знімлю, зафіксую? Знімайте. Голову наступали ногами. Виходить. А що щось робив, може, протиправне? Може, ми просто стояли, держалися за руки, не давали автомобілю покинути територію. Особо призначення за цією адресою. Чим ви можете підтвердити, що вас тут хтось викликав? Давайте з'ясовувати, ще притягну групу, тоді вибивайте. Це не сволочі, це злочинці. Вони привласнили собі службові повноваження. І тому ми повинні зупинити цей злочин, рухаючись в правому полі. Зараз ми прийде слідчо-оперативну групу. Мало буде, ми ще викликаємо спецпідрозділ або Національну гвардію, щоб негайних роззброїти. Якщо ми стояли перед машинами і він кричить: «Дави їх як собак! Дави їх як собак!» Ось зробимо висновки, поки найманці розбирають трактор, щоб утекти з місця події. От вам поліція. Розбирають трактор, знімають плуг, розбирають приватну власність. Громадяни пропонують їм повернути фуру з зерном на захоплену рейдерами територію товариства «Озерна Агро» і шлях звільниться. Фури назад заженіть і ви виїжджайте. Найманці відмовляються. Їм краще перенести трактор на руках, ніж порушити домовленості з замовником на крадіжку зерна. Це приватна власність, хлопці! А що, повноважень захарає трактор? Що? І щось нам підказує, що замовником крадіжки виступає не лише тандем Піскарьової-Біляєва. Логічна ниточка веде вищі ланки влади, бо щоб 3 місяці гальмувати розслідування і суди, мати десятки кілограмів заяв про скоєння злочинів і не давати їм ходу, для цього треба мати принаймні або високих покровителів, або безпосередньо зацікавлених осіб, що сидять у керма. Пан Бертольд з приводу цих ганебних подій дав прес-конференцію інформаційному агентству «Українські новини». Зокрема, він сказав про таке. Ich bin kein Mensch, der das gerne so anspricht, aber ich muss das jetzt ansprechen, weil es ist einfach irgendwo der Punkt erreicht. Я така людина, яка не завжди охоче говорить про такі речі, але зараз моя чаша терпіння просто переповнена. Я дійшов до точки, дословно. Сьогодні минув рівно тиждень з початку подій. Ситуація не змінилася. Фури стоять, селяни вартують. 14 жовтня під час ходи на честь захисників України політична партія «Національний корпус» пройшлася Хрещатиком з актуальним лозунгом
Ось він. Невже лише Коліївщина здатна повернути законність в аграрній сфері? До речі, пан Бертольд відговорив селян перекривати Одеську трасу, щоб привернути увагу влади на беззаконня. Чи не пошкодував він про це сьогодні? І також про свої інвестиції в Україну. І став би він радити іноземцям інвестувати в Україну? Поговоримо про це в наступній четвертій частині.